Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в зеленому горщику, поставлю на дубочку, у зеленому садочку. Вітер ізнявся, дуб захитався, горщик розбився, а дощик полився цебром, цебром, дійницею над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, мені каша, тобі борщ, щоб ішов густенький дощ. Вийде, вийде сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки, там вони граються, тебе дожидаються.